повно мертвий. Життя виключно заради себе і думати тільки про себе. Мені страшно. Це дозволяє відчувати. Сподіватися на те, що в майбутньому все буде краще, ніж тепер. Абсолютно випадковість про те, що я зараз жива. Смерть – це те, що надає значення життю. Ти ненависть до Росії. Це відчуття єдності.